спільно з будинком культури вирішили на Великодні свята організувати виставку під назвою «Великоднє диво». Я думаю, в нас все добре вийшло. Ми відібрали 52 кращі роботи різного стилю. Так само тематика, як і Воскресіння, Пасха, Великдень. Тобто ми можемо побачити різнопланові роботи графічного стилю, живописного, так само сюжетні лінії, присутні роботи такого прикладного декоративного стилю. Також присутні такі більш сюжетні лінії живописного характеру, також стилізовано прикладні роботи. Тому я думаю, що буде глядачу на що подивитися, буде цікаво. Маємо час представити виставку Долинської дитячої художньої школи, де задіяні, по суті, всі класи. Це переважно композиція, один з основних предметів. Ми дуже раді, що інспірацією для творчості дітей послужили писанки, як елемент української культури, що ми можемо тішити. І, власне, це доволі філософське свято, діти проявили себе як найкраще. На роботі зображені півень та курка в формі писанки. Курочка символізує материнство, а півник – волю, воскресіння, а писанка символізує нове покоління. На написання цієї роботи мене надихнула символіка України. Я старалася донести різні символи, наприклад, гуцульська ружа – це символ сонця, солярні знаки – це символи достатку, щастя. Мені було дуже цікаво працювати над цією роботою. Хочу подякувати батькам Тарасу Олеговичу за те, що підтримували, якось надихали мене. Я сподіваюся, що саме моя картина надихне когось на світлі помисли, вчинки і все добре. Я взяла участь у виставці «Великоднє диво». Ось моя робота, над якою я працювала майже місяць. Я дуже старалася. Цим малюнком хотіла донести всю могутність, всю справжність цього свята. На створення мого малюнку мене надихнули художні книжки, які мені купувала моя мама, коли я ще була досить маленькою, а також шукала всякі ідеї з інтернету. Проте мені не всякі роботи сподобались, тому я вирішила поєднати кілька ідей, а також переробити свою, щось взяти зі своєї голови, своїх фантазій. Так получилася моя робота на тему Великдень. Хочеться, щоб з приходом цього свята ставали люди добрішими, світлішими, щоб творили добро, так як це розказував Ісус Христос. Щоб люди відповідали за свої гріхи, частіше відвідували церкву, більше сповідалися, а також надихали інших людей творити добрі справи. Надіємося, що ця виставка буде традиційною, що будуть організовані кожного року. І, можливо, будемо робити і не тільки образотворчого характеру роботи, також скульптури, можливо, витинанки і більш різнопланові роботи. Хочемо подякувати будинку культури в особі Галини Курус за підтримку, за допомогу в оформленні і за її постійну креативність.